об'єднання громад – актуальне питання для Мелітопольського району. Тут досі не створено жодної спроможної територіальної громади. Та чи не щотижня в населених пунктах району сільські голови зустрічаються зі своїми мешканцями та розглядають можливі варіанти об'єднання. Тож ми вирішили дізнатися у голів сільрад, якої думки вони дотримуються і які пропозиції вже їм надходили від інших сільських рад щодо можливості створення нової територіальної одиниці. Так, Новобогданівський сільський голова Дмитро Хлистун зазначив, що наразі сільрада має єдиний вихід – об'єднатися з терпінням, але ця громада, за його словами, буде недієздатна. Терпіння по плану. Світлодолинськ, Промінь. И если еще четвертая территориальная громада Новобогдановка, то это громаднейшая территориальная громада, которая будет насчитывать около 15 тысяч населения и 25 населенных пунктов. Я не вижу здесь нормального управления этой территориальной громадой. Місцевий очільник впевнений, що об'єднавшись з терпінням, Новобогданівка втратить фінансовий ресурс. Те финансовые достижения, которые сейчас есть, те поступления, они вполне дают возможность существовать в Новобогдановской территориальной громаде отдельно. Во-первых, численность. У нас 4,5 тысяч населения. Во-вторых, количество дошкольных, школьных учреждений, количество детей. То есть все, что касается по постанове, по созданию спроможних территориальных громад, Новобогдановка вполне может сама существовать. И существуя сама, она будет в более выгодных условиях, чем если она объединится из Терпенівської территориальной громады. Новополипівський сільський голова Віктор Федорченко в свою чергу зазначає, що наразі вирішується питання з Семенівською сільрадою, яка нещодавно надіслала пропозицію щодо об'єднання. Предложение Семеновского сельского совета мы получали в прошлом году, и депутаты практически единогласно отказали в этом предложении. В прошлом году мы получали предложение от Вознесеновского сельского совета. Здесь единогласно 100% депутаты отклонили это предложение. На сегодняшний день рассматривается предложение следующей уже сессии Семеновского сельского совета. Завтра будет заседать депутатская комиссия, депутаты, ну, люди, которые пожелают прийти. Мы пригласили Андрея Витальевича для того, чтобы он рассказал свою позицию. Ну і будемо приймати рішення вже конкретно по цьому предложенню. Але думки людей розділилися. Кожен чоловік має своє мнення і в якійсь степені він має його право висказати. І воно має бути услышано. Якщо, наприклад, більша частина жителів Тихоновки, вони склонні, якщо вже пройде об'єднання, то ніяк не з Семеновкою, а з Вознесеновкою, тому що транспортне передвіження, воно дуже важливе для людей. Тим більше, що буквально з понеділька піднялись ціни знову на проїзд, і сьогодні деяким вже, ну, як говориться, не по карману передвігатися. Частина Новофіліпівки висказують мнення за об'єднання з Семеновкою, хоча, задавая вопросы, что вы хотите от этого, как бы получить от объединения, почему-то у людей бытует мнение, что значит, если это богатый сельский совет, то если мы с ним объединимся, будем жить богато. Більшість з них вважають, що об'єднання їм не потрібне. Вони зможуть прожити самостійно, як їм це вдавалося досі. Территориальная единица есть, как бы она живет, работает, и сегодня бюджет сельского совета он довольно достаточный для того, чтобы обеспечать то, что у нас на сегодняшний день есть. И как бы получение 60% подоходного налога как бы нас не спасает. Почему? Потому что на сегодняшний день и так мы эти деньги получаем в виде субсидий, извиняюсь, субвенции на финансирование школ, детских садиков, клубов, больниц. Новомиколаївський сільський голова Євген Таланов розповів про варіанти об'єднання їх сільради. Територія сільського совету приближена до міста Мелітополя. Тобто у нас на сьогоднішній день розглядаються варіанти, як об'єднання з містом Мелітополем. Більш реальний варіант – це об'єднання з Новгородковським сільським советом. Также рассматривался как вариант объединения с Семеновским сельским советом. Это сельские советы, которые межевые земли у нас, то есть межуем территориями. Він зазначив, що перед тим, як об'єднатися, треба провести аналіз території. На сьогоднішній день, мабуть, нам ще необхідно провести логістику територій, тому що, ну,
В развитых европейских странах практически с этого начинается любая работа. На сегодняшний день логистика дает понимание того, как будут взаимосвязаны конкретные точки соприкосновения, то есть конкретные населенные пункты и конкретные громады. Ну и, конечно, хотелось бы урегулирования законодательной базы. На сегодняшний день это все очень непонятно, очень расплывчато. Астраханський сільський голова Микола Григор'єв навпаки зазначив, що їх сільрада вже вирішила і з ким хоче об'єднатися, але є деякі перепони. У нас прийнято рішення єдиногласно всіми депутатами сільської ради про об'єднання Астраханка, Новофіліпівка, Вознесенка. Но між нами стоїть Новофіліпівка. І ми не можемо нікуди повернути, тільки як приймуть рішення Новофіліпівка. Настоює Семеновський сільський совет на об'єднання з ними. Я скажу так, что финансово, конечно, выгодно нам объединяться с Семеновским сельским советом, но людям, по отношению людей и власть, людям ближе Вознесенко. Маршруты автобусные пролегают через Вознесенко, человек едет в город, зашел в сельский совет, решил свой вопрос и поехал дальше. Семеновка в стороне выпадает. Тож сільради поки визначаються та проводять перемовини, але все одно сподіваються, що незабаром приймуть остаточне рішення. І процес створення спроможних, а головне – фінансово незалежних громад, зрушить з мертвої точки.